Знання іноземних мов сьогодні є пріоритетним у багатьох галузях життєдіяльності суспільства. І вивченню мов сьогодні приділяється багато уваги у навчальних закладах, зокрема й в загальноосвітніх, навіть у канікулярний період. На Жашківщині на сьогодні функціонує 13 мовних пришкільних таборів. Два із них є учасниками міжнародного проєкту «GoCamp». Згідно із задумом організаторів проєкту, волонтери із різних країн світу приїздять в українські школи та проводять заняття для вихованців табору з метою розширення ними комунікативних навичок. Днями з почесною місією до Жашківської спеціалізованої школи номер 1 прибули посол Канади в Україні Роман Ващук та представник посольства Канади Рос Демків. Who else? We have people who were famous a long time ago, like Bryan Adams. But we also have groups that make slightly different music. There's like a group called Arcade Fire from Montreal. But we also have folk singers, people with guitars who just sing acoustic without the big amplifiers. And we just had a lady who was singing yesterday in Kyiv. And her name is Christine Saint-Pierre, and she sang in both French and English. She had a song about Lake Superior. Has anyone heard about Lake Superior? It is one of the five Great Lakes. And the Great Lakes are the biggest collection of fresh water in the world. They're almost like a sea, except it's not salty. You can drink them. And Lake Superior is the biggest freshwater lake in the world. And it's between Canada and the United States, but our half is nicer because it's Canadian. У нас школа з поглибленим вивченням іноземних мов. Ми в жовтні місяці узнали про проект GoCamp від GoGlobal. Вчителя англійської мови спільно з дітьми підготували відео на даний проект, відправили. Ну і в лютому місяці нам прийшла відповідь, що ми відібрані для даного проекту. Ну і зараз ми маємо волонтера від посольства Канади. Заняття зазвичай проводяться у формі діалогу, ігор, тренінгів. А в Жашківській школі уроки з волонтерами перемістили на шкільне подвір'я, що створило невимушену атмосферу для спілкування. І, здається, такий неформатний підхід імпонує як дітям, так і дорослим. Мене запросили, щоб я взяв участь у проєкті GoGlobal цих мовних занять чи таборів. І дуже радо. Але я попросив якраз, що я хотів десь опинитися в самому центрі України. І саме тому Черкаська область, Жашків, а опісля Маньківка, то якраз випав вибір на ці місця. Спілкуватися з дітьми дуже, дуже просто, вони підготувалися, вони мають питання, вони активно беруть участь. Ну, для мене найважливіше те, що вони відкриваються для світу. Ну і хочу також представити рідне місто і Україну як найкраще. Так що, а я стараюся не завстидати Канаду. Дивовижно почути, побачити цих дітей, які розважаються, які говорять англійською, які мають власні ідеї і виражають власні почуття. Вони захоплені, вони повні ентузіазму, і це дуже весело. Спілкування із носіями мови якнайкраще сприяє комунікативним навичкам, розширює світогляд та мотивує до вивчення мов. І педагоги вважають подібні зустрічі з волонтерами ефективними. Те, що ми вивчаємо в школі, це дуже добре. Але коли є ось безпосереднє живе спілкування, коли вони чують цю живу мову, вони дійсно бачать мету, для чого вони це все роблять у школі і чому так важливо вивчати англійську мову. І такі візити надзвичайно позитивно впливають на мотивацію дітей подалі навчатися, вивчати, тому що вони знають, що можуть до нас приїхати і вони можуть застосувати все те, що вони вивчають у школі. Це було дуже цікаво, не то, що якісь нові знайомства. Це перший іностранець, якого я бачив.
Це добре, коли до нас приїжджають з інших країн і нам розповідають щось цікаве. Ну, як ти думаєш, тобі ця зустріч допоможе хоча б трішки вивчити англійську мову? Звісно, думаю, допоможе. Мені дуже подобається, тут дуже весело в Голкемпі. І коли до нас приїхав канадець, і ми з ним розмовляємо чисто англійською, це дуже допомагає в англійській мові вивченню. Мені дуже сподобалась ця зустріч. Я дізналася багато нового про Канаду, про їхні звичаї, їхні національні страви. І я думаю, що це мені допоможе далі вивчати англійську мову. Ця зустріч для мене була дуже вражаюча. Це було дуже незвичайно. І враження мене зостануться на все життя. Ми ж поговорили з чоловіком, який володіє вільно англійською мовою. Тобто ми ще чогось навчилися. І ми отримали ще більший досвід. Враження в мене дуже хороші. Я щаслива, тому що я побачила і поспілкувалася з такими людьми, начитана. Розумними, які вільно володіють англійською мовою. Я думаю, що це буде для нас усіх дуже корисне спілкування. Першопроходцем на теренах Жашківщини в участі у подібних проектах став Соколівський навчально-виховний комплекс «Школа-ліцей». Цей заклад все рішучіше руйнує стереотипи про сільські школи, зокрема й завдяки активності в численних проектах, акціях та грантах. Минулий рік в Соколівській школі 1-3 ступені по програмі GoCamp були представник Туреччини, волонтер з Туреччини, дівчина 19 років, вона перебувала у Соколівській школі на протязі 2 тижнів. Тобто діти, вона ознайомилася з нашою культурою, діти не лише вивчили англійську мову, з допомогою неї вони ознайомилися з культурою Туреччини. А все завдячуючи ентузіазму колективу, зауважує директор закладу. Працюючи у такому чудовому колективі, працюючи в такій чудовій школі із дитячим колективом, педагогічним колективом, це не складно. Не складно, тому що коли до нас ось ми працюємо у таких проєктах міжнародних, іде різностороння така в нас співпраця, допомога, кожен на своєму місці учитель, діти дуже задоволені такими проектами, тому це не складно. Я дуже вдячний також нашим учителям англійської мови, це в першу чергу Костянтину Миколаївичу Шелатонову, який дійсно, і Майя Леонідівна Казмірук, які дійсно от такі проекти започаткували в нашому навчальному закладі. Так, це ми робили спільно. Вони подавали заявки в ці проекти, вишукували ці проекти, це їхня заслуга. І тоді ми подавали, робили презентації нашої школи, робили заявку. І таким чином ми попали у рейтинг кращих шкіл. І нам, от ви бачите, вже другий рік поспіль до нас заїжджають волонтери не тільки одного проєкту, це GoCamp, мовний табір, а й інший проєкт, де є на даний час в Україні, це не якась релігійна програма, там не якісь, а це дійсно Міністерство освіти цим керує. Це волонтер із Корпусу миру зі Сполучених Штатів Америки, який до нас завітав в цьому році на 2 роки. Отож, Соколівка вже вдруге приймає волонтера за проектом GoCamp. Цьогоріч сюди на тиждень завітав алжирець Башир Тахарауї. У мене завжди було велике бажання приїхати в Україну. Я завжди мріяв побачити людей, багато читав про це. Дуже мав велике бажання і побачити Україну, і в той самий час займатися волонтерською діяльністю. Перш за все, я хотів би відмітити гостинність і привітність, наскільки тут люди відкриті, щирі. Я бачу посмішку, всі посміхаються, говорять «доброго дня» і таке інше. Мені це дуже подобається. Колектив Соколівського НВК пішов ще далі, взявши участь і в урядовій програмі «Корпус миру», яка теж базується на співпраці з волонтерами. Зараз, в даний момент, по програмі «Корпус миру» в Соколівському НВК на 2 роки приїхав представник Сполучених Штатів, 33-річна американка, яка буде проживати в селі Соколівка і також вона буде займатися різними соціальними проектами, в тому числі вона працює і з дітьми.
І в неї дуже багато вражень, їй дуже сподобалося, і дуже багато вражень в дітей. Корпус миру – це урядова американська організація, яка займається в шістьох напрямках. Це сільське господарство, освіта, молодіжний розвиток – це те, в чому я зараз безпосередньо задіяна, розвиток громад. Я приїхала сюди працювати з молоддю соколівці. У мене був досвід безпосередньо, це через моїх батьків, тому що вони працювали в школі-інтернат в Кенії. Вони присвятили дуже багато свого життя таким діткам в Кенії. Вам подобається ваша місія? Так, вона мені дуже подобається. Мої батьки надихнули мене, тому що вони були гарним прикладом співпраці з дітками, вони навчали їх і багато свого часу присвятили дітям-сиротам. Для Вайлет це не перший досвід волонтерства. І подорожувати їй подобається дедалі більше. Задля місії в Україні полишила свою країну і родину на 2 роки. Саме стільки вона мешкатиме і працюватиме в Соколівці. Мені дуже подобається подорожувати і в такий спосіб я багато дізнаюся чого нового. Коли я приїхала сюди, я можу вивчати мову, я можу більше дізнаватися про різні культури. Безпосередньо мені подобається вивчати українську мову і в такий спосіб я дізнаюся нового про традиції, про їжу. Мені подобаються вареники, мені подобається борщ і особливо привітність людей. Башир і Вайлет працюють разом, намагаючись дати своїм вихованцям якомога більше знань. Хоча часом це буває непросто. Група учнів сформована із дітей різного віку, а відповідно із різним рівнем знань англійської. Природньо на заваді стають мовні і психологічні бар'єри. Тим не менш, добровольці шукають підхід до кожного вихованця табору. Звичайно, я сказав би, що тяжко, але мені подобається спілкуватися з дітьми, мені подобається помічати їхні потреби, мені подобається навчати їх англійської мови. І в цей самий спосіб я б сказав би, що це робить нашу роботу легшою. Я хотіла б зосередитися на мотивації, тобто як я можу активувати діяльність молоді соколівці. Я хочу надихати їх і в той самий час хочу більше дізнаватися від них. Волонтери проживають в соколівських сім'ях. Залюбки й самі вчать українську мову, досліджують місцеві традиції, стали фанатами національної кухні. А юні жителі села переконалися в тому, що вчити іноземну мову легко, а головне – варто. Я думаю, що це для кожного з нас унікальна можливість, оскільки в нашій школі зараз перебуває 2 волонтери. Англійська мова, вона потрібна для нашого майбутнього, для його формування, адже зараз отримати престижну роботу в якійсь іноземній фірмі, я думаю, що це дуже гарний шанс для кожного з нас. Тому ми повинні вдосконалювати, вчити нашу англійську мову. Наші волонтери цьому нам допомагають. Англійська мова потрібна в сучасному світі, тому що зараз вся техніка йде на англійській мові. Ноутбуки, телефони, планшети, різна технологія. Я англійську вчу так собі, лінуюсь, вона так. Завдяки волонтерам вдається легше освоїти? Так, легше не те, що ти вчиш, а практика. Я тут постійно практикуюся, а не вчиш. Англійська мова є дуже важливою для кожного з нас, адже якщо ти хочеш собі гарне майбутнє, хочеш гарно вивчитися, хочеш гарну роботу, то потрібно обов'язково знати англійську мову, адже можна сказати, що англійська – це мова світу, з нею розмовляє весь світ. Тому я вважаю, що англійську мову потрібно вчити, вдосконалювати, не потрібно її покидати і вважати, що якщо ми в Україні, то нам потрібна тільки українська мова, бо тому що англійська мова потрібна всюди. Це як пріоритет, і на майбутнє можна отримати кращу професію, і можна буде подорожувати країнами, і буде більша можливість розвиватися. Якось в майбутньому якось в чомусь себе проявити. Допомагають тобі волонтери оволодіти англійською? Так простіше, легше? Так легше, тому що ти нібито знаходишся в їхньому середовищі, і ти покращиш або згадуєш те, що ти вже набув, свої навички. На сьогоднішній день в світі це сама вживаніша мова, і мені подобається її вивчати. А завдяки волонтерам вдається її легше освоїти? Так, тому що завдяки спілкуванню з ними ми можемо дізнаватися
чогось нового і досконалювати те, що ми знали. Мовні табори передбачають те, що праця з дітками на даному етапі – це зняття різних бар'єрів. І безпосередньо це дати можливість діткам побачити необхідність вивчення англійської мови. Безпосередньо я говорю за англійською, а не за французькою чи німецькою, тому що я вчитель англійської мови. І в такий спосіб це буде стимулювати дітей в подальшому вивченні іноземної мови. Так, дітям цікаво, так, діти вже, я бачу, не бояться, в них немає тієї стіни там, чи межі, що вони не будуть зрозумілі носіям мови чи тим, хто знає вже англійську мову, і вони намагаються пояснити свої вподобання чи бажання грати ту гру чи іншу, використовуючи англійську мову. Тобто це прекрасний спосіб не просто вивчити книжний матеріал, програму, а буквально заговорити англійською. Саме так. І цей формат допомагає дітям більш розкриватися, більше в невимушеній обстановці. Тому що коли дітки сидять за партами, коли вони виконують певні завдання, які дає вчитель, вони є обмеженими і в часі, і в матеріалі, і в формі проведення, і таке інше. Тут же ми не обмежені ні в часі, ні, скажімо, розширенні їхніх інтересів. All right, so I'll just show the picture. So both of you guys come and look at, you run to me and you look at it. You see it's basketball, right? Yes. You see basketball, and then you act it out real quick. Imitate. Yes. Can you imitate? Yeah. Okay. Go, go. We have to act out. I'll go down. Yeah. Okay. Running. Oh, good job. Я думаю, на нас наступні роки більше шкіл візьме участь у програмі GoCamp в Жашківському районі. Такі носії мови, вони зближують народи і дають поштовх розвитку і різних там культурних традицій, і обмін думками, досвідом і так далі. Тобто це дуже велике значення має спілкування, це головне спілкування з іншими націями, з народами, з носіями, наприклад, тієї самої англійської мови має дуже велике значення, це дуже цікаво дітям, так вони краще вивчають і англійську мову, і це є стимулом, великим стимулом для вивчення мови. Для участі у подібних проектах потрібен неабиякий ентузіазм, креативність, наполегливість. Але ці зусилля в результаті не обмежуються лише вивченням мов, а й винагороджуються чимось більшим і значимим. Адже іноземні гості популяризують здоровий спосіб життя, сприяють розвитку навичок лідерства, громадянської свідомості, кар'єрного росту, сприяють міжкультурному діалогу, зміні світосприйняття та духовному збагаченню підростаючого покоління. А це чудова основа для майбутнього дітей.